Маємо зараз на зв'язку ще одного фігуранта, якщо можна так сказати, от цього скандалу. Звіробій та Софія Федина разом з нею записувала це відео і зараз говорять про те, що також готується подання у парламент щодо зняття депутатської недоторканності Софії Федини, ну а далі кримінальне провадження. Софія, доброго вечора вам. Доброго вечора усім. Чого ви чекаєте в світлі останніх подій, саме останньої події, що сьогодні вранці сталося, Звіробій, ви очікуєте, що і до вас скоро може так прийти? Все може бути, і я скажу, що я не чекаю нічого доброго, тому що, на жаль, сьогоднішнім фактом відбулося ще одне підтвердження, що моя держава падає вниз до тоталітарного режиму. І, по суті, у нас наш весь бій за незалежність, за українськість, за справедливість проти Московії, він виходить, що був марним. Бо сьогодні тих, хто дозволяє собі боронити Україну, той, хто боронив її протягом 5 років, той сьогодні стає злочинцем. Тут же ж не тільки справа в мені чи в Марусі. Наш стрім, зрештою, це була реакція на дуже некоректну, якщо не сказати важче, поведінку президента України у його спілкуванні з захисниками на передовій в Золотому 4. Але ж ми маємо справу генерала Марченка. І з бронежилетами вже було доведено, що вони були достатньо доброї якості, і тепер їм інкримінують бездіяльність, за що він і далі зі своїми побратимами чомусь сидить за ґратами. Застава 20 мільйонів гривень, а в той же час беркутівця, який був замішаний в справах розстрілів на Майдану, його просто відпускають. В той же час гвалтівники сидять у Верховній Раді, в той же час абсолютно ДБР чомусь не займається так званим турбагейтом, в той же час ми маємо відведення військ і розстріл наших захисників як гарматного м'яса. В той же ж момент нам розказують, що ми маємо пробачити бойовиків і ще й просити у них пробачення. І як вишенька на торті, знову ж таки нам кажуть, що ми маємо підсісти на московську газову голку. Ось оця ота уся картина, яка складається сьогодні в державі. І чесно, не за таку державу ми вийшли 5 років тому на Майдан і боролися 5 років. І не за таку державу, чесно кажучи, голосували і більшість виборців «Слуги народу» і пана Зеленського. Я не знаю, хто підставляє, хто дає такі накази, хто приймає остаточні рішення. Якщо це не президент, то це його жорстко підставляють. Але з усього всього контексту ми бачимо, що Путін розправляється з тими, хто посмів боротися за незалежну Україну. Ось яка ситуація.